Доброго вечора. В ефірі телеканалу «Миколаїв» інформаційна служба новин. В студії працює Денис Іванов. І відразу розпочинаємо з огляду найважливіших подій дня. 2 роки неоголошеної війни. Про ймовірні причини конфлікту та перебіг антитерористичної операції далі у випуску. Місія «Чорний тюльпан», вантаж 200. За згадками учасника події, в Іловайському котлі презентували роман. Понад 100 сортів тюльпанів на одному подвір'ї. Жителька Миколаєва перетворила свою домівку на маленьку Голландію. 13 квітня 2014 року розпочалась антитерористична операція на сході України. Про її початок оголосив Олександр Турчинов, котрий на той момент був головою Верховної Ради та виконуючим обов'язки президента України. В квітні 2014 року сепаратисти захопили адміністративні будівлі на Донеччині і фактично розв'язали терор проти проукраїнських активістів. Останньою краплею став розстріл російськими найманцями спецгрупи загону «Альфа» під Слов'янськом, які прибули до міста захистити мирне населення Донбасу. Кров українських героїв пролилась за нашу землю, за єдину, суверенну, недільну Україну. Кров пролилась на війні, яку проти України веде Російська Федерація. Агресор не зупинився і продовжує організовувати заворушення на сході країни. Це і стало відправною точкою у неоголошеній війні на сході нашої країни. Саме 13 квітня Олександр Турчинов дозволив своїм рішенням розпочати невідкладні заходи щодо подолання терористичної загрози і збереження територіальної цілісності України. Ми готові дати відсіч всім спробам вторгнення, дестабілізації та терористичним діям зі зброєю в руках. За офіційними даними, впродовж 2 років збройного конфлікту в Донецькій і Луганській областях загинуло близько 10 тисяч людей, в тому числі 2700 військовослужбовців Збройних сил України. Майже 2 мільйони людей втратили чи покинули своє майно і переїхали в інші області України, подалі від жахів війни. Росія офіційно не визнає своєї участі в конфлікті на території Донецької і Луганської областей. Про докази російської військової присутності на Донбасі заявляло і керівництво України, і представники НАТО. Через агресію Росії проти України низка країн запровадила економічні санкції проти Російської Федерації. Катерина Лисюк, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж теми на території Донецької та Луганської областей обстановка залишається складною. Минулої доби бойовики 87 разів відкривали вогонь по позиціях сил АТО. Про це повідомляє прес-центр штабу антитерористичної операції. Найбільше обстрілів по позиціях наших військових велося в Авдіївці. Вогневих ударів із забороненою мінськими домовленостями зброї українські захисники зазнали в районах Новгородського, Мар'їнки та Лаківки, Широкіного, Пісків, Зайцевого та Опитного. З озброєння бойових машин піхоти сепаратисти стріляли 12 разів. Обстріли зазнали опорні пункти українських сил в районах Луганського, Новгородського, Майорська, Мар'їнки, Новотроїцького. Слід зауважити, що в кожному випадку бойовики підсилювали інтенсивність вогню гранатометами, кулеметами, стрілецькою зброєю. Приховуючи свої злочини від спостерігачів місії ОБСЄ, 70% обстрілів бойовики здійснюють у темну пору доби. За вказаний період підрозділи Збройних сил України змушили були 25 разів відкривати вогонь у відповідь, виключно з озброєння малих калібрів. В Миколаївській обласній бібліотеці для юнацтва відбулася презентація роману «Іловайськ». Книгу видали до річниці трагічних подій Іловайського котла. Видання презентував автор Євген Полажій. Роман «Іловайськ» – це художній твір, побудований на реальних трагічних подіях 2014 року. Саме зустріч з одним добровольцем, який виконував місію у «Чорний тюльпан» вантаж 200, змусила автора заглибитись у події Іловайського котла, пройти шлях спогадів очевидців і написати новели до роману. Мій гарний приятель Юра Коваленко з Глухова, він дуже багато розказав мені, що вони підняли 150 хлопців наших, те, що точніше від них залишилося. І показав світлини, і ці спалені колони техніки. Я почав цікавитися, що там сталося, тому що офіційна інформація і те, що розповідали очевидці, велика різниця між цим була.
Роман написаний двома мовами – українською та російською. Це дає змогу розширити коло читачів. В книзі автор знаходить місце художній вигадці реальним прототипам та життєвим історіям людей, які вижили в пеклі війни. У написанні роману письменнику допомагали бійці добровольчих батальйонів – Донбас, Дніпро-1, Миротворець, Херсон та багато інших. Я зробив 16 новел, які об'єднуються трьома героями. Але і в кожній новелі є свої герої, є свої яскраві дуже історії. Вони, можливо, не повністю там дотичні до Іловайську, але ця історія не про війну, ця книжка не про війну. Ця книжка про любов. Ця книга про любов маму до сина, якого пішов воювати. Це любов маленького хлопчика до батька, який загинув. Це любов дружини до свого чоловіка. Організатори презентації зазначають, що саме такі твори необхідні сучасній Україні. Адже популяризація авторів, які зачіпають теми війни, соціальних проблем, повинні бути цікаві сучасному свідомому суспільству. Миколаївці – одні із перших на півдні України мають змогу доторкнутися до такої літератури. Твір Євгена Положія, це роман його називають, але він складається з новел. Зачепив своєю, мабуть, душевністю, емоційністю, тобто мені просто порекомендували його прочитати, я його купила, він мені сподобався. Я вже стала шукати, як вийти на автора. Автор виявився доволі медійним, швидко відгукнувся. Ольга Руда, Олександр Попов для ТНМ. В ніч на 12 квітня у селі Красне Березанського району стався напад на патрульних поліцейських, які намагалися затримати п'яного водія, що гнав на швидкості населеним пунктом. Водій був на підпитку, тож влаштував справжні перегони за кермом, намагаючись втекти від правоохоронців. Про правопорушника в поліцію повідомили самі мешканці села близько 3 години ранку. Вимоги інспекторів зупинитись керманич ігнорував, тож поліцейським довелось його переслідувати. Затримати водія вдалося лише на АЗС, куди той заїхав заправити автівку. Коли патрульні вдягли на нього кайданки, з салону вибіг пасажир і почав наносити удари правоохоронцям. Водій також почав штовхатися і намагатися вирватись. Щоб вгамувати чоловіків, один з патрульних здійснив кілька пострілів у повітря. Правопорушники одразу заспокоїлися, інспектори застосували до них спецзасоби. В подальшому патрульні викликали на місце події слідчо-оперативну групу відділу поліції та склали на керманича адмінматеріали за невиконання вимоги про зупинку і за управління автомобілем без відповідних документів та в стані сп'яніння. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві урудували шахраї, котрі ошукували людей літнього віку. Під приводом реформи грошей привласнювали заощадження стареньких, а замість справжніх купюр підсовували канцелярський папір у конвертах. Аферистки приходили до пенсіонерів додому, демонстрували документи соціальних працівників і пропонували обміняти гривні на начебто нові гроші. Тобто приходили під предлогом, що ось зараз в державі происходит обмен денег, как вы не слышали, ну, наверное, вы просто не успели, видите, везде меняются. Сейчас 200 гривен, либо 100 гривен меняются на другие. Она зашла до колен, до дверей, и там открыла свою папку, и тут говорит, я соцобеспечение, и вам по 221 рублю должны празднику дать, и вы должны деньги дать, сколько у вас есть там. Вам поміняють, деньги зараз міняють. Нові псевдокупюри жінки віддавали в запечатаних конвертах з липовими підписами та печатками. Коли старенькі їх відкривали, то всередині знаходили лише порізані папірці. Після скарг пенсіонерів до поліції правоохоронці почали патрулювати імовірні місця злочину і схопили шахрайок на гарячому. В машині при них були знайдені конверти, бланки, списки. Списки денежной суммы, которые они и до этого похитили, и как раз момент, когда с этим пожилым мужчиной похитили, да. Злочинці вже упізнали жертви та свідки. До того ж, в місцях пограбування їх неодноразово фіксували камери вуличного спостереження. Загальна сума збитків за 5 епізодами становить більше 30 тисяч гривень. Понимаете, вроде гипноз на меня подействовал. Деньги тут были, там были эти деньги. Я полез доставать коробку, а там пусто.
Не всі потерпілі повідомили про аферисток до поліції, тож зараз проводяться перевірки ще за двома подібними епізодами та встановлюється причетність до них підозрюваних. За фактом відкриті кримінальні провадження за ознаками частини 2 статті 190 Карного кодексу України «Шахрайство», що карається штрафом, виправними роботами на строк від 1 до 2 років або обмеженням волі на строк від 3 до 5 років. Поліція ж звертається до всіх, хто міг стати жертвами подібної афери, з проханням повідомляти про злочини на лінію 102. Також правоохоронці нагадують, грошової реформи в Україні не відбувається. Тож, якщо хтось пропонує обміняти знайомі вам гривні на нові гроші, негайно повідомляйте про це правоохоронцям або ж своєму дільничному інспекторові. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем. Миколаївський клуб директорів продовжує пошук цікавих та вигідних проєктів. На черговому засіданні представили тренувальні програми та кілька проєктів розвитку бізнесу. А також студенти Чорноморського державного університету імені Петра Могили, переможці конкурсу проєктів розвитку нашого міста, презентували свою програму перед потенційними інвесторами, членами клубу директорів. Презентувати свою програму навчання до клубу прийшла тренер з продажу Марина Казира. На даний час жінка разом з однодумцями організовує коучинг-ID-агентство, яке пропонуватиме навчальні програми для представників малого та середнього бізнесу. Як ділиться Марина, їх навчальні програми спочатку шокують людей, та саме це мотивує слухачів до навчання. Дать необычным образом те знания, которые часто люди упускают. Обучаясь в университетах и получая классическое образование, взять то новое, чего не хватает, может быть, усилить какие-то сильные стороны и не обращать внимания на слабые. Андрій Хлопинський, член клубу, презентував спільноті два потенційно вигідних проєкти розвитку бізнесу. Один з них – це генеральна система преференцій США, яка дозволить миколаївським підприємцям продавати близько 5 000 найменувань товарів на території Сполучених Штатів. Другий проєкт – це проблема забруднення водних ресурсів Миколаївщини. Ми хочемо освітити проблеми загрязнення на портах, так як Миколаїв – це портовий міст. Мы живем в Николаеве, дышим этим воздухом, употребляем воду, купаемся. Мы должны заботиться о нашей экологии вот, и всячески помогать, как-то облагораживать. Також на засідання клубу директорів були запрошені нещодавні переможці конкурсу «Business Opportunities». Студенти презентували свій проект «QR Face», який направлений на розвиток туризму в нашому місті. Они придумали интересный контент для туристов потенциальных и для молодежи нашего города, которым не безразлична судьба города, его история. Очень интересный проект, я приглашаю всех познакомиться с ним. А мы его будем презентовать членам клуба как потенциальный инвестиционный проект. Однажды я задумался, чем мы хуже Львова или Одессы или Киева. Мы тоже по-своему уникальны и прекрасны. Почему Николаев не может быть центром туризма юга? Ведь именно здесь юг и зародился. Вот и как бы предложение создания такого изюминки нового смарт-сити, который будет предлагать и заботиться об отдыхе и досуге своих жителей и гостей. Як розповідає капітан команди Іван Фоменко, QR Face – це спеціалізований інтернет-сервіс, що дозволяє оперативно підібрати місце відпочинку, екскурсії, унікальний гід-маршрути. Користувач може піти по ним чи вибрати з каталогу щось за власним смаком. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У селі Котляреве Жовтневого району, що на Миколаївщині, відновили будівництво церкви рівноапостольної княгині Ольги. 12 років храм стояв недобудований. Кошти на це збирали самі прихожани. Митрополит Миколаївський та Богоявленський особисто освятив головний купол церкви. Церковна парафія на території Котлярева існує із 2001 року. Відтоді ж ведеться збір коштів та поступове зведення храму. І хоча сума для остаточного завершення будівництва немала, священнослужителі вірять в його завершення. Ми сьогодні піднімаємо цей святий хрест, який освячений, піднімається на належну висоту, який буде видніти всіх сторін, цей святий хрест. Позолоти. І всіх буде кликати на нас на богослужіння, до освячення треб, до всіх свят і кликати для очищення наших безсмертних душ. Наскільки можуть люди, наскільки можуть наші бабушки, наші прихожани явно, і є прихожани, які неявно жертвують, і так само лепта по лепті, і так строїться довго цей храм.
Присутні на освяченні головного куполу храму представники влади зізнались, що про нестачу коштів знають вже давно. Проте раніше виділити такі гроші депутати не могли. Сьогодні ж пообіцяли підняти питання про надання матеріальної допомоги на сесії районної та обласної рад. Не хлебом єдиним ми живемо, і духовно – це дуже важливо, це первично, високодуховний чоловік. Он для таких и уголовный кодекс, в принципе, не нужен, правильно? Потому что духовный человек, набожный человек, он будет относиться к ближнему как к себе самому и не будет делать гадости для других. Зараз священнослужителі винаймають кімнату в місцевому дитячому садочку. Завдяки прихожанам вдалося зберегти навчальний заклад та зробити капітальний ремонт. Вони допомагають відкривати нові групи для дошкільнят та проводять уроки духовного виховання у школах. Ми думаємо, що небайдужі знайдуться після сьогоднішнього такого великого свята, знайдуться небайдужі люди, які глянуться, допоможуть і внесуть свій вклад. Адже це будується храм не на один рік і не на наше покоління. Будуть наші діти, будуть наші онуки, і храм буде для них. Встановлення вікон, облицювання храму, придбання ікон та створення тематичних фресок. За найскромнішими підрахунками, на будівництво церкви рівноапостольної княгині Ольги потрібно близько мільйона гривень. Коли завершиться повне будівництво, поки що невідомо. До того ж часу священнослужителі виконуватимуть свої обов'язки в тісній кімнаті, орендованій у дитячого садочку. Денис Іванов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві стартував відкритий фестиваль народної інструментальної музики «Золота струна». Протягом 5 днів на різних майданчиках свою творчість даруватимуть митці з 10 областей України. 8-річні Анастасія Зазвірська та Олександр Оніщенко ретельно готуються перед виступом. Повторюють композиції та налаштовують інструменти. Настя гратиме на домрі, а Сашко на балалайці. Діти почали захоплюватися народною музикою 3 роки тому. Мене привела мама до музичної школи. Коли було 5 років? Коли було 5 років. А важко тобі грати? Ні, не важко. Двічі на тиждень юні музиканти відвідують дитячу школу мистецтва №2, що у Корабельному районі. Досвідчені педагоги виховують у малечі почуття прекрасного. Зараз у них закладаються основи. От, як будуть хороші основи, і треба їм прививати любов до музики. Оце саме головне. Щоб вони вміли працювати над собою. Викладачі запевняють, навчатися музиці неважко. Головне – бажання та наполеглива праця. Ми знаходимося на сцені за лаштунками Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Зараз готуються до свого виступу найменші учасники конкурсу, і вони дуже хвилюються. Фестиваль народної інструментальної музики «Золота струна» проходить у Миколаєві вже у 8-ме. Цього року свої заявки подали 114 учасників з 10 областей України. На сьогодні це дуже актуально, бо їх не так багато конкурсів з народних інструментів в Україні. Тому сьогодні Миколаївщина приймає дуже сердечно всіх учасників фестивалю. У фестивалі беруть участь учні музичних шкіл, студенти вищих навчальних закладів та колективи художньої самодіяльності. Вік не обмежений. Кращих визначатимуть за 3 номінаціями – оркестри, ансамблі та солісти. Приємно, що саме діти і дорослі між собою спілкуються, саме конкурсанти. І вони слухають один одного і якось так відчувають, що це потрібно. Бо для дітей зараз важливо знати, що в перспективі це буде популярно. Фестиваль триватиме до кінця тижня, тому у кожного є можливість отримати незабутні враження, святковий настрій та радість спілкування з виконавцями. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Колектив Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру продовжує радувати та дивувати новими виставами. Напередодні травневих свят та на честь вигнання нацистських окупантів із Миколаєва світ побачила прем'єрна вистава-концерт «А синов'я уходять в бой». 12 років поспіль театральний колектив напередодні 9 травня презентує нову творчу роботу на воєнно-патріотичну тематику. В цьому році митці звернулись до творчості Володимира Висоцького. Згідно з традицією, першими глядачами вистави стали молоді миколаївці – учні старших класів. Хотілося б, щоб ті смисли, ті чувства, які ми
пропустили через себя, благодаря Высоцкому, чтобы они со сцены пришли к нашему зрителю. И я думаю, это будет большая польза для того, чтобы человек формировал в себе с одной стороны вот как бы человека, понимающего чужое горе, а с другой стороны человека, который может брать ответственность за свою и жизни других людей. Члени творчого колективу театру зробили все можливе, щоб нова вистава вразила глядача. В даній постановці у нас використан білий цвіт в костюмах. Ми прийшли к нему упорним трудом, поскольку было нарисовано очень много эскизов, была проведена достаточно серьезная объемная работа. Автори сценарію Марина Васильєва та Катерина Богданова взяли за основу майбутнього сценарію постановки тему одного єдиного поета – Володимира Висоцького. Бо відомий бард актуальний в усі часи. Його погляд на війну та мир, на такі поняття, як честь, совість, почуття любові і зараз, як півстоліття тому, хвилює людей та змушує замислюватися. Сьогодні вже не Висоцький со сцени, а наші молоді артисти, які тільки прийшли в театр. Це творчество на сцені сделали живым, эмоциональным и таким понятным нашему зрителю. Основная аудитория выставы – школяры, студенты, а також ветераны, яких події далекої війни торкаються особливо. Вони та громадяни інших пільгових категорій зможуть подивитися виставу безкоштовно. Олена Ігнатенка, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні по всій області відбувся флешмоб «Посади яблуню, дитинство оберіг», приурочений Дню довкілля в Україні. Наші журналісти також взяли участь у заході та поспілкувалися з його ініціаторами. Запровадили акцію в області у Миколаївському обласному інституті після дипломної педагогічної освіти. Вони ж першими і розпочали флешмоб та передали естафету всім навчальним закладам не лише міста, а й області. Флешмоб, да, сьогодні по всій області, в дитячих закладах, дошкільних, навчальних, середніх школах висаджується ця рослина, а потім створюються зелені класи. Тобто, щоб на них ми могли виховувати дітей, діти спостерігають за рослиною, вивчають її лікувальні властивості. Інститут післядипломної освіти вже третій рік поспіль влаштовує екологічні флешмоби. Попередньо висаджували кущі калини, вишневі дерева. З кожним роком кількість учасників зростає. В перший рік в акції брали участь 3 тисячі учасників. Цього року їх кількість становить майже 10 тисяч учнів, які, згуртувавшись, висаджують рослини на подвір'ях своїх навчальних закладів, у парках та біля своїх будинків. Кожне деревце, яке посаджене власними руками, це посаджене, в нього вкладаєш своє серце, тому обов'язково будеш оберігати його, дивитися за тим, як воно росте, стежити, посміхатися, говорити з ним і любити. Це привчає до того, щоб дитина любила свою власну землю. До старту флешмобу долучились учні та вихованці садочків, розповідали вірші на екологічну тематику, наймолодші танцювали весняні таночки. Діти розуміють, що кожного дня, якщо у нас екологічна правильна поведінка, якщо ми висаджуємо дерева, ми зберігаємо нашу природу, то це допоможе нам у майбутньому. Ми будемо жити в країні, яка буде екологічно захищена. Мені подобаються цвіточки. Я охажую за цвіточками і деревами. Юлія Анісімова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І на завершення випуску – маленька Голландія на околиці Миколаєва. Місцева жителька на приватному подвір'ї вирощує понад 100 сортів тюльпанів. У сезон цвіту земельна ділянка перетворюється на різнобарв'я. Ось ніжні мої зайчики. Прям світяться. Щоранку любителька квітів Інна Токарєва розмовляє зі своїми тюльпанами. Першу квітку молода жінка посадила 10 років тому. Сьогодні ж її колекція нараховує понад 100 сортів.
Особисто для мене це такий шматок щастя, це такий рай, навіть кажуть, до мене приходять, ми прийшли до вас, тюльпановий рай. Кажу, ну заходьте. Тюльпани відрізняються не тільки кольором, а й формою пелюсток, висотою, кількістю бутонів на одній стеблині. Найбільшою гордістю колекціонерки є тюльпан «Папуга». Від інших сортів його відрізняє незвична хвиляста форма. Для всіх бажаючих помилуватися красою квітів господарка влаштовує безкоштовні екскурсії. Тюльпаны у меня ассоциируются, вот я не знаю, как с мандаринами на Новый год. То есть это обязательно предвестник какого-то чуда, предвестник того, что вот будет весна, будет лето, будет все хорошо. Про уникальну коллекцию тюльпанов у рідному місті Марія Іванівна дізналася із соціальних мереж. Разом з онукою вони завітали на подвір'я. Стільки багато різних тюльпанів в одному місці бачать вперше. Впечатлення огромнейшие. Очень рада, что приехала. Очень благодарна этой хозяйке, молодой, красивой, юной, что она с таким завзятием вот это все делает. Я приехала с бабушкой смотреть тюльпаны. Мы фотографировали все тюльпаны здесь. Мне очень понравились тюльпаны. Никогда таких не видела тюльпанов. Аби проводити екскурсії серед тюльпанових галявин, колекціонерка навіть взяла відпустку. Охочих подивитися на красу вистачає. Різнобарв'ям квіти радуватимуть ще протягом місяця. Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цій позитивній ноті ми завершуємо наш випуск новин. Я бажаю вам гарного настрою та вдалого завершення дня. Тож до зустрічі в ефірі.